Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні ми поговоримо про місто, що гордо можна назвати колискою Чорноморського флоту України. Місто-герой Миколаїв. І пройдемося у стародавні часи. На території сучасного Миколаєва, близько тисячі років до нашої ери, було засновано місто людей кімерійських. Великий Кімерійський порт. Це найстаріше місто України, що згадується в писемних джерелах. І на цьому наш випуск можна закінчити, бо якесь чмо московське казало, що Миколаїв заснувала какая-то Катерина II. І ми гордо можемо відправити цю маячню за руським кораблем, тому що з самого початку випуску нам відомо, що на цій території життя було засновано з давніх давен. Коли ще? Смоліт боліт! Літав над територією тодішньої Московії. Вже тоді кімерійці будували свої величні міста. Забрався з мого ефіру. Скоро! О, так. Уже. У середньовіччі, в 1399 році, в сучасному місті Вітовці, литовський князь Вітовт заснував замок Вітовський, а також митницю для торгівлі з кримськими татарами. Сучасний Миколаїв розвинувся завдяки кораблебудуванню. Спочатку він був заснований як кораблебудівна верф. Протягом 19 століття Миколаїв був центром кораблебудування у Чорному морі, а також центром управління Чорноморського флоту російської недоімперії. Назву місто отримало на честь покровителя мореплавців Святого Миколая. Будівництво верфі в Миколаєві дає початок Чорноморському флоту. Тут було засновано три суднобудівні заводи. На одному з них був збудований той самий кончений крейсер «Москва», який і згодом на початку війни хотів напасти на Україну, але успішно був посланий, а загалом і потоплений. Я русский воєнний корабль, предлагаю сложить оружие і здатися. Русский воєнний корабль, йди на... Тому жителі Миколаєва, як ніхто інший, можуть відправляти русский мир вслід за їхнім кораблем. Для більшості українців південне місто Миколаїв асоціюється з портом та кораблями. Та тупа радянська пропаганда зробила його москальським містом, нібито засновано Катериною II, як і Херсон з Одесою. Та це все маячня сивої кобили, тому що вже давно розставлені правильні акценти, щоб повернути Миколаєву його історію. Щоб відкрити людям згадки про місцевих діячів, які жили і творили в Миколаєві. Цікаво є те, що рідний брат Степана Бандери, Богдан, створив потужну гілку і активний провід ОУН у Миколаєві. Про це ми вже розповіли у минулому випуску. Якщо цікаво, можете глянути. В історії є цікаві факти. Ще до заснування міста в 18 столітті виникли древні порти і цивілізована структура. І це ще задовго до якихось Катерин ІІ і до їхніх імперських замашок. Офіційною датою заснування міста вважається 1789 рік. Та ми від цього відштовхуватися не будемо, але запам'ятати ми її повинні. З ім'ям Святого Миколая пов'язана й перша церква, збудована в 1790 році, а також перший корабель. 46-гарматний фрегат «Святий Миколай» був спущений на воду у тому ж році, а вже у липні 1791 року біля мису Каліакрія отримав своє перше бойове хрещення. Із часу будування Святого Миколая на заводах міста, а їх сьогодні три, було побудовано 2000 кораблів. З них фрегати, броненосці, міноносці та підводні човни та інші. Миколаїв – одне із двох міст у світі, де будувалися важкі авіонесучі кораблі. Попри все, місто росло, розвивалося, жило власним життям. Відкриття в 1862 році комерційного порту дозволило Миколаєву стати торгівельним центром. Цей факт знайшов своє відображення в гербі міста, який був затверджений 1883 року та відновлений 1997 роках. На кінець 19 століття Миколаївський порт займає третє місце у торгівлі із закордоном після Одеси і Петербурга.
За експортом зерна взагалі займає перше місце в Україні. Саме Миколаїв стає великим промисловим центром на півдні України. Під час проголошення Української Народної Республіки місто стало земським центром Помор'я. Ех, в ті часи через активність більшовиків місто дістало прізвисько «Червоний Пітер України». Під час Першої українсько-радянської війни місто опинилося під радянською владою. В 1918 році під час контрнаступу в місті перебували союзні війська гетьмана Павла Скоропадського. І стримувати радянське кодло вдалося аж до 1920 року. Та вони падли, все одно туди прийшли. А потім прийшли темні часи, часи радянського періоду, голодомору, переслідувань і утисків всього українського. Часи, коли Миколаїв перетворився на радянське місто. Та про них мовчати не варто. Ми повинні це знати. Під час голодомору 1932-33 років померло більше 6 тисяч жителів міста. Богоявленське, це сучасний корабельний район, був занесений на так звану чорну дошку. Люди там пухли та помирали з голоду. В 1937 році місто стало центром Миколаївської області та Миколаївського району. Червоний терор не оминув Миколаїв стороною, як і не минула його війна. 17 серпня 1941 року нацисти зайняли Миколаїв. 16 вересня 1941 року німецькі окупанти на міському кладовищі зібрали 3,5 тисячі євреїв та знищили їх. 28 березня 1944 року Миколаїв було звільнено від німців. За часів німецької окупації, завдяки вправним діям підпільників, зі стапелів Миколаївського суднобудівного заводу не зійшов жоден корабель. У повоєнний час Миколаїв став одним з найбільших центрів суднобудування в СРСР. Миколаєві діяло секретне підприємство радіопромисловості, яке займалося виготовленням радіокомплексів для управління супутниками. 1, 2, 3. На другому всеукраїнському референдумі. Ні. Чекай, мені здається, я щось не то вчитаю, блядь. Ні, це нереально розказати своїми словами. Вимушений буду прочитати. 1 грудня 1991 року миколаївці разом з жителями області на другому всеукраїнському референдумі більше 89% голосів «за» підтвердили акт проголошення незалежності України. Звичайно, що й 10,5% фанатів Радянського Союзу. Скоріше за все, що саме вони та їх нащадки у 2022 році хотіли зустрічати русський мір з розкритими обіймами, та їм це не вдалося. А знаєте, чому 10,5? Тому що москалі тільки на половинки і діляться. Ще декілька цікавих фактів про місто. Чи знали ви, що у Миколаєві є найбільший зоопарк в Україні? Його заснував в 1901 році Микола Павлович Леонтович. Спершу це був сучасний приватний акваріум, а потім його відкрили для загального огляду. Згодом він став мером Миколаєва, і за його правління місто активно розвивалося. Відкрили два музеї, театр, водонапірну вежу, лікарню і набережну. А також запустили трамваї і модернізували електро- і водопостачання. Але цього не оцінила більшовицька влада. Тому 28 липня 1937 року він був заарештований за купою обвинувачень. Тут і антирадянська пропаганда, і контрреволюційна офіцерська змова, та інші. Після арешту від нього відреклися рідні та близькі. Леонтовича було засуджено до 10 років в'язниці. Дата та місце смерті його невідомі. Вважається, що він помер в 1940-41 роках від серцевого нападу. Так і діяв червоний терор. Щоб не було лишніх помилок, це не той Леонтович, що написав Щедрика, та це не менш важливий український діяч, котрого знищила радянська влада. Ще пару фактів вам у голову. Абсолютно всі авіаносні кораблі Радянського Союзу побудовані в Миколаєві. Ну, крім ось цього, цей побудував Ігор. Ігор. Миколаїв має власну астрономічну обсерваторію, що заснована в 1821 році.
Штаб Чорноморського флоту протягом 100 років розміщувався у Миколаєві. Миколаїв – місто театральне, адже перший театр заснований ще 175 років тому. А в 1881 році міщанин Карл Монте побудував першу у Миколаєві спеціалізовану театральну будівлю. Та 24 лютого 2022 року Миколаїв зустрів війну. 24 лютого 2022 року, в день російського вторгнення в Україну, почалися бої за Миколаїв. 27 лютого російські війська активно почали використовувати ДРГ. Миколаїв став першим містом, де мародерів почали прив'язувати до стовпів. 1 березня російські окупаційні сили, що спробували війти в Миколаїв, відчувши потужний опір, почали відходити в напрямку Баштанки. 2 березня біля села Калинівка ворог намагався пройти до Миколаєва, але українська артилерія розбила міст і частина колони відступила до Херсону. 4 березня ворог почав контрнаступ зі сторони МГЗ, пройшовши до корабельного району, де зав'язався бій зі 123-ю бригадою ТРО. Отримавши невдачу, російські війська під час відступу затрималися в одній із шкіл, де розстріляли її директора. Це була перша втрата посеред цивільного населення в області. 7 березня війська вторгнення здійснили спробу захопити аеропорт Миколаєва, однак були вибиті. Згодом українські сили відтіснили російську армію від міста. Окупанти почали вражати цивільні об'єкти артилерією та крилатими ракетами. Вранці 29 березня крилата ракета російських військ потрапила в будівлю Миколаївської облдержадміністрації і зруйнувала центральну секцію з 1 по 9 поверхи без подальшого загорання. 10 листопада Миколаївську область повністю звільнено. Увесь цей період Миколаїв піддавався артилерійським обстрілам та руйнуванню. Ворог атакував, знищуючи цивільну інфраструктуру, житлові будинки, котельні, а також лікарні. Під обстріл ворожої артилерії потрапляли цілі житлові квартали, де не було військових об'єктів, а тим більше секретних лабораторій НАТО. Та і після звільнення області Миколаїв залишається мішенью для окупанта. Кожен день жителі міста та області проявляли неймовірний героїзм. Військові зупиняли ворога ціною власного життя. Збивали ворожу техніку та вщент руйнували плани агресора захопити південь України та пробити собі шлях до Одеси, Черкас і Придністров'я. Миколаїв – це справді могутня фортеця, що стала на заваді агресора. 18 березня рашистські окупанти завдали ракетного удару по військовій частині 79-ї окремої десантно-штурмової бригади у Миколаєві підступно вночі, коли воїни спали. Віддамо шану загиблим десантникам. Вічна слава вам! Спочивайте з миром, Вальгалі, звитяжні воїни! Вічна слава всім тим, хто зі зброєю в руках став проти агресора та боронить Україну! За спротив російській агресії 24 березня 2022 року президент Володимир Зеленський надав Миколаєву звання міста-героя. Оборона Миколаєва дала нам шанс зберегти морський кордон та контролювати таке важливе узбережжя. Миколаїв стоїть та стоятиме, як і стоїть український народ єдиним фронтом у своїй боротьбі проти загарбника. А ми зустрінемося у нових випусках. Слава Україні!